кожним роком водна стихія все частіше вирує на Закарпатті. У період, коли погодні умови сприяють підняттю рівня води у річках, повені та підтоплення населених пунктів та доріг – звичайне явище. Причини можуть бути різні, але одна з найпоширеніших – засмічення берегів та неналежна очистка русел річок, а іноді й абсолютна відсутність таких робіт. Хоча з точки зору закону, для виконання цих завдань утворено спеціальні державні органи. Враховуючи спеціальний статус водних об'єктів, річок і земель, які їх оточують, на даний час в Україні діє Державне агентство водних ресурсів, а в Закарпатській області басейне управління річки Тиса, які відповідно згідно законодавства повинні управляти і доглядати за відповідним станом річок і прилеглих територій. Громади, на території яких притікають річки, завжди у зоні ризику паводкових ситуацій. Крім цього, люди часто викидають у воду побутові відходи та сміття, що в рази небезпечніше при піднятті рівня води. Однак проводити якісь роботи для очищення водойми, згідно закону, має право та повноваження лише Державне агентство водних ресурсів. На даний час законодавством немає можливості відповідним громадам втручатися, очищати відповідні річки, оскільки законодавством передбачено спеціальний порядок щодо розчищення даних русел річок, який потребує складання відповідних технічних документацій, погоджень згаданим вже Державним агентством водних ресурсів. І відповідне фінансування також повинно здійснюватися з державного бюджету через відповідні державні агентства водних ресурсів. Разом з цим, при настанні надзвичайних ситуацій, повноваження щодо втручання і вже врегулювання даних ситуацій законодавством надається відповідній Державній службі з надзвичайних ситуацій. Однак будівництво відповідних дамб, мостів і так далі надається відповідним спеціальним державним установі і Державного агентства водних ресурсів. Однак на практиці все відбувається трохи інакше. Хоча думки і позиції з цього питання в громадах різняться. Наприклад, у Бадивлянській громаді найближчим часом планують укладати договори з водним господарством. На практиці це відбувається так, ініціатором, як завжди, є територіальна громада, вона заключає договори там з водним господарством, чи ще щось, і все, і так очищається русло річки. Так на то є екологи, на то є відповідні служби, які повинні контролювати це все. З початку створення ми ще не практикували таке. А у Великих Кам'ятах, де час від часу виходить з-під контролю річка Боржава, для вирішення даної проблеми збиратимуться керівним складом громади та шукатимуть альтернативні рішення для боротьби з паводками. Адже працівники водного господарства згадують про цю проблему лише тоді, коли ситуація з водою стає критичною. Буде проводитися засідання, будуть це виносити на сьогодні питання, як краще під час паводків, щоб відводити воду. Обов'язково буде проводитися програма очистки русел, канавів, невеличких потічків, щоб вода могла чим скоріше протікати і не створювати такі високі паводкові рівні. Деякі громади займаються очищенням водоймищ самостійно, влаштовують суботники та прибирають хоча б сміття. Кажуть, допомоги чекати немає звідки. Навіть при наявності спеціальних служб доводиться займатися цим у межах своїх можливостей. І питання очищення берегів річок – це питання, можна сказати, питання самої громади. Ніби сама річка – це є водного господарства, це вони є управляючим органом, але все рівно нам не байдуже наше майбутнє, наш стан річок. І ми просто, коли в осінню, весняно-осінній і літній, в тому числі, період, робимо часто такі екоакції з залученням великої кількості людей, просто йдемо на береги річок, беремо рукавиці, власноруч прибираємо ті береги річок, в тому числі сортуємо те сміття у різних секціях, відсортовуємо у мішки і вивозимо їх на переробку, що не відсортовується, на утилізацію, на полігон. Допомога з боку, як такої, ми не відчуваємо насправді, ніхто до нас ніколи не звертався, не допомагав. Взагалі все на власних плечах. Бюджет громади невеличкий, скромний, вибачте, найняти якусь по договору, чи то підрядну організацію, нам то не під силу. У період рясних опадів рятувальники області завжди перебувають у стані бойової готовності, а автошляхи посилено патрулює поліція, адже підтоплені дороги часто стають причиною аварій. На даний момент наші працівники знаходяться у повному бойовому готовності. По першій команді готові виїжджати, ліквідувати надзвичайну подію,
по залученню інших служб. Проаналізувавши ситуацію у різних куточках Закарпаття, ми дійшли до висновку, що територіальні громади, не маючи обов'язку вирішувати питання очистки русел, все-таки власними силами намагаються допомогти цій ситуації. Оскільки територія навколо річок є, відноситься до земель водного фонду і діють відповідні обмеження щодо забудови і спеціальний порядок щодо догляду за даною територією, тому відповідні громади, на жаль, позбавлені можливості щодо виділення коштів і зачищення даних територій, а це питання відноситься до компетенції відповідних уже водних агентств. Щоб детальніше з'ясувати цю ситуацію та дізнатися більше про роботу водного господарства, ми завітали до Мукачівського міжрайонного управління водного господарства. Однак відповіді ми, на жаль, так і не отримали. Директор організації спілкуватися з журналістами категорично відмовився. Тож, хто насправді повинен дбати про очищення русел річок та канав? Адже водну стихію варто не тільки ліквідовувати, а й докладати максимальних зусиль для її уникнення. А ініціативу закарпатців з приводу очищення водойм від сміттєвих заторів необхідно всебічно підтримувати. Хоча на практиці її нерідко карають відповідні служби, які, по суті, і повинні виконувати функцію очистки.